Своїми скульптурами прикрасив не тільки рідний Бердянськ, а й інші міста України. Коваль Олександр Шапошник. Саме така класна, яка мені подобається робота, це в Маріуполі стоїть дракон, китайський дракон. Він 3 метри, 3 з чим. 3 тисячі чешуйок на ньому зроблено. І він морський охоронець називається. Олександр Шапошник викладав ковальську справу у Бердянському машинобудівному професійному ліцеї. У Запоріжжі йому запропонували викладати у вищому професійному училищі «Моторобудівник». Я не можу без роботи. Я ж не можу. Мені погано стало вдома, як я вдома сидів там місяць цілий. Ну, тут у Запоріжжі. Наразі майстер працює над створенням дівчини Калини, витратив на неї 55 кілограмів залізного дроту. Зізнається, ідею запропонував друг, який нині волонтерить у Києві. Вона символ України, зараз вона захищає світ від війни, тут будуть коріння, і в коріннях буде уламки снарядів. Це буде гілочки на коріння, на дівчину Калину, вона буде у коріння. Коріння сфери, таке в її сфери буде. І коріння буде в ноги вплітатися. Як вона, ну, таке відчуття буде, що вона росте. Коли металева скульптура буде готова, Олександр Шапошник відправить її на аукціон за кордон. Виручені кошти направить на потреби Збройних сил України. Карина Галунова, Суспільне новини, Запоріжжя.